А от в Кіровограді своя стихія. Там просто в середмісті з-під землі бив гейзер. За словами очевидців, стовп води був вищим за 5-поверхівку. Через прорив тепломережі спочатку тріснув асфальт, а за кілька секунд гучно вистрілив струмінь води. Ніхто із перехожих не постраждав, всі обійшлися переляком. Автівки, що проїжджали поряд, повністю накрило водою. Зібралася купа витріщак, люди фотографували гейзер. За 10 хвилин на місце пригоди прибули працівники ТЕЦ. Вони перекрили воду і пообіцяли розпочати ремонтні роботи найближчим часом. От якийсь взрив. Люк віддвигається и летит вода. И таким фонтаном летит вода, чуть ли не до 9-го этажа. Я испугалась так, что у меня до сих пор поджилки трусятся. Ну, испытания идут теплосетей. И вот выявляются, где самые слабые места. Конечно, будем ремонтировать. Уже завтра приступим. Да. Не завтра, уже сегодня приступим.